Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. На сході України минулої доби загинув один український військовий. Ще двох поранено. Бойовики 12 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував неподалік Павлополя, Старогнатівки, Чермалика та Гладосового. За даними розвідки, чотирьох окупантів знищено. У Черкасах батьки Віталіни Позняк уже півроку намагаються встановити винуватців смерті доньки. Влітку 13-річна дівчинка відпочивала у санаторії «Сосновий бір». Там їй раптово стало зле, та працівники звернулися до медиків лише після того, як дитина знепритомніла. Віталіна померла у кареті швидкої. Причини смерті досі не встановлені. Це я вже намалювала після смерті досі. Так, так і в мене було бажання. Я йдуться. До дитячої кімнати своєї доньки Оксана намагається не заходити. За півроку після смерті Віталіни в кімнаті майже нічого не змінилося. На своєму місці, немов чекаючи на її повернення, лежать шкільні зошити, а в шафі новенька форма. Перед початком навчального року Віталіна відпочивала в санаторії «Сосновий бір». Оксана запевняє, донька була цілком здорова, але буквально через 10 хвилин після телефонної розмови з нею поскаржилася однолітком на головний біль. Зі слів дітей, вони спочатку довго шукали медсестру, коли знайшли, та, проконсультувавшись з лікарем телефоном, дала дитині якісь препарати, та тій стало ще гірше. Ще через 40 хвилин медсестра таки викликала швидку, але було запізно. На мою думку, причиною смерті є дуже стрімка алергічна реакція на один із компонентів лікарських засобів. Це вказано у висновках комісії, яка була проведена. У висновках обласної медичної комісії зазначено, давати корвалол дитині ні медсестра, ні лікар не мали права. До того ж, про погіршення стану Віталіни вона повідомила лише після її смерті. Та попри це, обурюється батько дівчинки, до медперсоналу санаторію комісія наказала лише вжити дисциплінарних заходів, а навколо закладу звести паркан. Вирішити питання встановлення огорожі на території установи. Те, що вони пишуть, воно ж взагалі... Я навіть не знаю, як можна таке писати батькам, які втратили свою дитину. Одразу після смерті дитини керівництво санаторію натякало, мовляв, їй погіршило після дискотеки. Та за нашою інформацією, ні алкоголю, ні опіатів у крові дівчинки експерти не виявили. Лікаря, який надавав консультації медсестрі телефоном, ми в санаторії не застали. А головний лікар, посилаючись на таємницю слідства, ситуацію не коментує. Я сказав, ми вибачаємося, що таке сталося, це горе велике, день. Більше я нічого не можу сказати, бо я навіть висновків комісії всіх не бачив. Ось. Ще в серпні поліція відкрила провадження за статтею «Умисне вбивство». Та за півроку підозру слідчі нікому так і не оголосили. Наполягають, зроблять це, коли всі експертизи будуть завершені. Це першочергова була кваліфікація відкрита. Якщо будуть встановлені якісь додаткові версії або причини, можливо, буде перекваліфікація. Але це вже в ході досудового розслідування. Та коли закінчиться розслідування, не знають навіть самі поліцейські. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси. На Хмельниччині протестують через закриття гімназії у селі Мухарів. Її зачинили посеред навчального року. З людьми ніхто не порадився, тож вони вирішили боротися. Батьки та вчителі на знак протесту навіть перекривали дороги. Чи вдалося відстояти навчальний заклад – дивімося далі. Школа у селі Мухарівщина, Хмельниччині, працює понад півстоліття. Нині тут навчаються учні перших 9-х класів. Учителька математики в розпачі. Каже, невдовзі може залишитися без роботи. Сьогодні мала вже бути закрита, бо директора попередили, якщо сьогодні включиться чи опалення, чи електроенергія, то буде на неї заведена судова справа. У будівлі школи розмістився і дитячий садок. Сюди батьки привозять дітей навіть із сусідніх сіл. Закривають усе. І школу, і садочок, все вони кажуть під ключ. Вони кажуть теж на березділ, але щоб батьки самі возили. Що не будуть приїжджати автобусом забирати, бо таких маленьких діток вони перевозити автобусом не можна. Закрити і дитсадок, і школу посеред року вирішили місцеві урядники. Такі рішення ухвалили на сесії напередодні нового року. Освітяни переконують, це порушення закону.
не було слухання, громадського слухання, не було відповідного, не дотримались відповідного регламенту. Вчителі та батьки обурені, кажуть, з ними ніхто не радився, тож вирішили спільно захищати школу. Ми робили акцію протесту. Стояли ми за селом, робили акцію протесту. До нас навіть ніхто не вийшов. Люди запросили до школи чиновників, благають дати можливість їхнім дітям хоча б завершити навчальний рік. Під тиском людей чиновники поспіхом змінюють рішення сесії і обіцяють, гімназію поки не закриватимуть. Ваша школа продовжує свою діяльність до 1.06.19 року. Далі існує початкова школа і дитячий садочок. Чиновники кажуть, на утримання всього навчального закладу в місцевому бюджеті немає грошей. У зв'язку з тим, що додаткової субвенції нам не додали, протягом 2018 року її зменшили рівно у два рази. В Березівській об'єднаній громаді уже вирішили, замість 12 шкіл утримуватимуть лише 9. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область. На Запоріжжі викрили групу міжнародних наркоторгівців. Зловмисники вирощували та переробляли марихуану, потім готовий товар переправляли до країн ЄС та в Росію. Під час обшуків у ділків знайшли 20 кілограмів готового товару, понад 200 кущів конопель, майже 500 пачок насіння канабісу, зброю та 30 тисяч доларів. Вартість вилученого оцінили майже в 3 мільйони гривень. У Латвії конфіскували найбільшу в історії партію кокаїну. 2 тонни наркотиків та 1 мільярд євро знайшли в ящиках з-під бананів. Зілля переправили з Еквадору. Через територію Балтійської країни воно мало потрапити до Росії та Скандинавії. Під час спецоперації латвійські правоохоронці затримали 5 осіб. Щонайменше 35 учнів та 8 працівників однієї зі шкіл Монреаля отруїлися чадним газом. Інцидент трапився під час занять. Діти скаржилися на головний біль та нудоту, деякі непритомніли. Постраждалим від 6 до 13 років. Попередньою причиною отруєння, за словами пожежної охорони, стала несправна система опалення у навчальному закладі. Історична мить для Великої Британії. Сьогодні парламент країни має проголосувати за урядову угоду про вихід королівства з Євросоюзу. Опоненти британської прем'єрки вважають, документ не відповідає державним інтересам. Європейські політики закликали Лондон відкласти Брекзит, щоб узгодити гострі питання. Однак Тереза Мей невблаганна. Напередодні вона ще раз звернулася до парламенту із закликом підтримати її угоду. Я кажу представникам обох сторін, які б рішення ви не приймали раніше, за ці 24 години погляньте на цю угоду новим поглядом. Так, вона не ідеальна, але це компроміс. І коли це увійде в історію, люди думатимуть, чи стало ваше рішення втіленням волі народу залишити ЄС? Чи захистили ви нашу економіку, нашу безпеку, нашу єдність? Через страйки у німецьких аеропортах скасовані 500 рейсів. Працівники Служби безпеки 8 великих литовищ вимагають підвищення зарплати. Хочуть по 20 євро за годину праці. Мітингувати обіцяють, допоки влада не почне перемови з профспілками. Такі протести завдають великих збитків країні. Лише за цей місяць через анульовані рейси Німеччина втратила понад 1 мільйон євро. Годинник матері природи – так називається унікальна модель ручного хронографа, представленого на виставці в Женеві. Концептуальний зразок із живих рослин презентував один зі світових лідерів із виробництва дорогих годинників. За задумом, ця модель має привернути увагу до проблем спільної соціальної відповідальності за майбутнє планети. Зазвичай ми продаємо такі унікальні речі з аукціону задля доброчинності. Але цього разу, я думаю, ми так не зробимо, адже нам треба знайти людину, яка обережно двічі на день поливатиме цей годинник. Тож наразі ми обговорюємо різні варіанти. Не забудьте простежити і за своїм годинником, адже дуже скоро наступний випуск новин на Інтері. Зустрінемося рівно о 9:00.